번째아Маленьке питання. Зараз ми покажемо, як усі ці складні побудови насправді можна дуже легко перетворити у 16 ксурів на один раунд шифрування. Так, давайте розглянемо для визначеності перший стовпчик АС. І послідовно подивимось, у що він перетворюється після одного раунду шифрування. Спочатку йде додавання ключа та заміна байту. Перший стовпчик перетворюється у байт S 40.0, тут S всі інші байти так само змінюються, так? Згодні? Я не чую. Давайте питаємо. Далі. Наступна операція Shift-Rows. Вона зсуває рядки. У що перетворюється перший стовпчик? Перший рядок не змінюється, тому першим байтом залишається x0.0.40.0.0. Так? Другий рядок зсувається на одиничку, і на місце цього байта заходить наступний. Який індекс він має? 1.1. Тут буде x1.1.40.1.1. Зводимо? Відповідно, другий байт – це буде S, x22.40.22, і це буде S, x33.40.33. Фактично, Shift-Rows побудовано так, що у вас головна діагональ переїжджає в перший стовпчик. Так? А тут такі самі байти з іншими індексами. Згодні? Потім у нас відбувається Mix Columns. І ми одержуємо тут певний набір байтів Y0, Y1, Y2, Y3. Де оцей вектор Y0, Y1, Y2, Y3 одержано множенням матриці N на наш вектор S X0, 0, 0, 0, 0, S, X0, X1, 0, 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
і S. Згодні. Ну, мікскомс перетворює кожен стовпчик окремо. Так, кожен стовпчик множиться на відповідну матрицю. Відповідно, я можу зараз скористатись властивістю лінійності і розбити оце множення на 4. А саме, це буде матриця M умножена на вектор S x 0, 0, 100, k 0, 0, а тут 0, 0, 0. Матриця M помножена на вектор 0, S, x1, 1, 1 k1, 1, 0, 0. Так само буде матриця M помножена на 0, 0, S, x2, 2, 40, 2, 2, 0. Плюс матриця M помножена на вектор 0, 0, 0, S, x2,
викликає у вас певних непорозумінь. Ну, я взяв один вектор, розбив суму чотирьох векторів. Можу це зробити? Можу. Множення вектору на матриці, ну, лінійне, тому і множення розбивається в суму чотирьох множин. Ня? А тепер я стверджую. Що я ось це все можу записати просто як суму чотирьох передчислених значень. Мені відомо? Відомо. Можу я цей масив обчислити? Можу. Скільки пам'яті він займає? Ну? Скільки в ньому елементів? Ну, вейтабайт. Жубельве це байт, тому це масив від 0 до 255, 256 елементів. Розмір кожного елементу 4 байти. Оце стовпчик. Тобто це 32-бітний інт, фактично. Ну або 4 байти. Так? 4 на 256, 1 кілобайт пам'яті. Тобто зберігання цих таблиць. Кілобайти пам'яті. Якщо ми собі можемо дозволити таку кількість пам'яті, то в смарт-картках, скажімо, не можемо, бо там 4 кілобайти на все, включно з операційною системою, файлами і таке. А там в тих же смартфонах вже можемо, бо це для смартфонів наразі не пам'ять. Так? Тобто, якщо ми собі можемо дозволити таке передочислення, то всі раунди АЕС, крім останнього, бо в останньому нема міксковансу. А тут всі раунди зводяться до серії ксорів. Скільки цих ксорів буде? Ну, по-перше, потрібно проксорити блок вхідний із ключем. Якщо ксорити інтами, то це буде 4 ксори. 4 ксори 32-бітних інтів. Потім потрібно обчислити 4 стовпчики. Кожен стовпчик – це 3 ксори. Перше. Тобто в такій реалізації шифрування AES зводиться лише до 16 ксорів і пошуку в таблицях. Ну, як пошуку. В таблиці є, треба взяти цей елемент. Все. Відповідно, в програмних реалізаціях швидкість AES, вона ну, лінійно-пропорційно тактовій частоті процесора. Оскільки в цьому підході не використовується взагалі жодних нелінійних операцій, жодних складних операцій. Ксори. Все. І там, ну, бенчмарки дивитись, то воно тут. З ГОСТом, скажімо, таке не працює, бо там є додавання замодулем 2.32. І от там, скажімо,
Добре. Коли ще було боротьба між атлонами і селеронами, так, інтеловськими, та МД-шними процесорами, то АЕС на селеронах перемагав усе, бо ну, лінійні операції дуже прості. А на атлонах, атлони були спочатку пристосовані до більш складних обчислень. Ну і там вже швидкість АЕСу була не така, очевидно, за інші алгоритми. Ось. Так. Чи зрозуміли ви, як це коїться? Як обчислювати таблицю Т? Як обчислювати один раунд АЕСу? Чому для останнього раунду АЕСу все одно треба щось інше зробити? Подумайте. Відповідно, будь-який шифр, який має структуру АЕС, тобто має представлення стану у вигляді квадратної матриці із стовпчиком як основним елементом для лінійного перемішування, він буде підпадати під цю схему реалізації. Тобто, скажімо, наша калина, яку ми зараз будемо розглядати, вона також підпадає під цю схему, але там буде стовпчик по 8 байтів, ну і відповідно більша кількість ксерів на раунд. Ням?